500 000 пляшок горілки, 2,5 тисячі літрів спирту і 75 000 пачок цигарок. Загалом на 12 мільйонів гривень. Такий улов донецьких правоохоронців після проведення профілактичної спецоперації. Більшість вилученого добра зберігалося на 2 підпільних складах. Спирт знайшли у затриманій вантажівці, а сигаретами промишляв місцевий мешканець, який завозив їх із Росії. В цілом ізъята подакцизних товарів з піддільними марками акцизного збору на общу суму більше 12 мільйонів гривень.